Вітаю вас, шановні глядачі телеканалу «Поділля Центр». Ви дивитеся програму «Спортпідсумок». 3 дні в обласному центрі тривав всеукраїнський турнір з легкої атлетики «Подільська зима». За його медалі змагалися спортсмени з нашої, а також з Вінницької, Київської та Рівненської областей. Переможців визначали в стрибках, бігу і метанні ядра. Перший день турніру бачила наша знімальна група. Ми приїхали з Кам'янця-Подільського. Я вважаю, що в нас одна із самих сильних команд Хмельницької області. Ми завжди займаємо якісь місця. Ми їхали з метою вигравати. У нас дуже були ефективні тренування. Нас тренер тренував, викладав на нас максимум зусиль, щоб ми показали тут найкращі результати, попали на якісь місця. Їхали з бажанням перемагати. 13-річна атлетка з Кам'янця-Подільського Марія Антименюк займається стрибками. В особистій першості впевнена, як і в перемозі друзів по команді. Я тільки почала спорт. Довжину я стрибаю 4,63, висота в мене 1,45 м. Я дуже хочу побити рекорд на 1,50 м. Довжина – це мій основний вид, але мені легше дається висота. Тому буду старатися перемагати. Розпочали змагання спринтери. До забігу на 60 метрів готується 13-річна хмельничанка Катерина Стопняк. Дівчина зі старту виривається вперед і залишає позаду 3 суперниць. Фінішує атлетка за 8 секунд першою. Я б хотіла покращити свої результати на 60 метрів, показати, що я можу краще прибігти. Розминається перед стартом 15-річна атлетка зі Жмеринки Олена Сорокендя. На змагання до Хмельницького вона приїхала втретє. Хочеться повторити свій рекорд, бо того року рекорд манежу на 600 метрів. Думаю, що буде нормально. Все. Не знаю, бо коліно трохи травма. То подивимося. Для кам'янчанина Данила Буженіна змагання «Подільська зима» в Хмельницькому стали підготовчими до весняних стартів. Атлет розповів, планує виконати норматив кандидата в майстри спорту України. Як це зробити, вже знає. Саме головне – це упорно тренуватись, більше, ніж всі інші твої конкуренти. Діти досягнеш більше, ніж вони, це точно. Стати першим і перевірити готовність до наступних змагань. З такою метою в Хмельницькому і організовують «Подільську зиму», каже головний суддя легкоатлетичного турніру Микола Балицький. Тут відшліфовують свою майстерність спортсмени перед чемпіонатами України. Це дуже важливий старт для тренувального процесу. Перевіряють рівень своєї готовності. У нас через тиждень всеукраїнський турнір на пам'яті заслуженого тренера України Оперела в Києві. Шість медалей, з яких 3 золоті, здобула збірна області на чемпіонаті Європи з комбат-дзюдзюцу. Змагання підсумували цей рік. У 2017-му наші комбатівці виграли 8 медалей на всеукраїнських стартах і 4 на світових. Підсумовують рік і в обласній федерації бразильського джиу-джитсу. На завершальному чемпіонаті України з цього бойового мистецтва спортсмени краю виграли 12 медалей. Детальніше про ці змагання і ті, які наші джицери відвідали в 2017-му, ми поговоримо з президентом Федерації бразильського джиу-джитсу Ростиславом Рибаком і чемпіонкою України з цього бойового мистецтва Анастасією Боричук. Вітаємо вас. Доброго дня. І почнемо з завершального старту цього року, відкритого чемпіонату України. Привезли звідти, як ми вже почули, 12 медалей. Чи за таким результатом їхали? В першу чергу хочу відмітити, що сам рівень змагань цього року був досить високий. Було 630 учасників, були гості з Білорусі. Проводилися ці всі сутички на 6 килимах, тому атмосфера змагань була, можна сказати, міжнародною і досить такою, знаєте, потужною. Можна сказати, що вперше ми відчули такий змагальний дух. Можливо, і тому деякі наші спортсмени не змогли реалізувати свої, скажімо так, ті результати, за якими ми їхали, бо, звичайно, ми їхали тільки за першими місцями. Але в загальному рівень боротьби, рівень виступу спортсменів нас задовольнив, тому що кожного року він все стає кращим і кращим. Як ви думаєте, завдяки чому? В першу чергу, тому що це є практичний вид спорту. Тут нема такого поняття, як ката чи демонстрація техніки, тут є практика. Є практика, є обмін досвідом. Ми за рік змагальний відвідували дуже велику кількість змагань. І наша збірна команда, яка приймала участь вже в чемпіонаті України, вона їхала туди з великим багажом і досвіду, і знань. Анастасія, ти привезла з чемпіонату України золоту медаль. Розкажи, скільки в тебе було сутичок, звідки були суперниці, наскільки вони були серйозно підготовлені? У мене було 3 сутички. Одна дівчинка приїхала з Києва, а інша з Хмельницького. Важко було з ними чи не дуже? Якщо чесно, було дуже важко.
особливо в першій сутичці. А чому було важко? Вона була краще підготовлена, чи, можливо, ти хвилювалася? Ну, я хвилювалася і, ну, вона була, по-перше, вища за мене і важче, бо я виступала не в своїй ваговій категорії. Але все ж таки ти стала першою, як вдалося? Ну, першу сутичку я програла дівчинці. Вона вибрала більш пасивну тактику, не давала мені нічого робити. Другу сутичку я боролася з дівчинкою з Хмельницького. Ну, я її виграла, ну, не зробивши їй больового прийому, але по балах. По балах, так? І в фіналі я боролася знову з Дашою Кліндуховою, але на цей раз вона так більш розслабилась, і мені це пішло на користь. Тобі вдалося її перевершити, так? Так. Ростиславе, розкажіть, хто краще виступив? Знаємо, возили і дітей, і дорослих спортсменів. Так. В кого кращі результати? Ну, склад, скажімо так, дитячої команди був великий, 22 спортсмена, які здобули 10 медалей, це саме дитячих 10 медалей було. Першим чемпіоном України став Капустинський Ілля, це наймолодша вікова категорія. І, ну, можна сказати, він якось так своїм настроєм, тобто дитина абсолютно не хвилювалася. Він в віці 6 років притримував свою вагу і веселив, скажімо так, весь і суддійський столик, тому що він їм говорив, що я біду боротися не тільки, щоб перемогти, а потім мене мама покормить піцею. Тобто в нього була дієта, так? Він хотів їсти. Ну, насправді, це, якби, скажімо так, сподобалося нам в тому плані, що дитина настільки була сильно настроєна, що йому було байдуже на ці хвилювання і так далі. В нього була конкретна ціль, конкретна мета – перемогти на змаганнях і гідно, як то кажуть, показати себе. А далі вже всі решта просто цей дух підтримали. Були маленькі технічні якісь там помилки і так далі, тому що там хтось більш був настроєний, хтось менш був настроєний, але в загальному, я ж кажу, наша команда показала гарні результати. Серед дорослих половина з тих, хто виступає, це наші тренери, в тому числі і я. Ми, скажімо так, спочатку відборюємося емоційно, тому що підтримуємо своїх дітей, своїх вихованців, а вже потім то, що залишається, виходить на килим. Всі сили, які залишились, так, після підтримки. Хоча, якщо відверто скажу, ми це робимо не для того, щоб задовольнити свої якісь там амбіції чи его, просто для того, щоб краще розуміти наших спортсменів. Коли ти борешся сам, ти можеш краще пояснити, як відчувати поразку, як відчувати перемогу, як саме виконувати ту чи іншу техніку. Треба відчути це на собі, так? Або я зрозуміти. Думаю, що так. Обов'язково. Ну, можливо, не всіх є можливість виступати на змаганнях, але хоча б боротися в своєму залі потрібно кожному. Знаємо тепер до початку. Скажімо, почнемо спочатку. Перші змагання офіційні – це був відкритий чемпіонат Києва, так? Так. Звідти ви привезли більше десятка нагород, пам'ятаю. Чи тоді були задоволені результатом, таким стартом? Ну, знову ж таки, з кожного старту ми робимо якийсь висновок і до наступного намагаємося ті висновки обов'язково взяти до уваги, виправити. Тому можу сказати, що якщо порівняти той перший старт і цей останній, то, звичайно, є великий прогрес. Прогрес в розвитку, прогрес в техніці. І, ну, якби ми маємо чим пишатися, маємо чим поділитися і, як то кажуть, показати себе як сильну команду, яка виступає на території України і яка обов'язково покаже себе ще й за кордон. Після змагань аналізуєте виступи? От, що побачили після першого старту? Що треба було підтягнути? Що покращити? Ну, скажу відверто, що мені здається, 70-80% – це психологічний настрій. Тому якщо спортсмен не настроєний, йому важко показати свій потенціал, який він може показати в своєму залі, коли все спокійно. Але в будь-якому випадку і технічний рівень, і психологічний ми намагаємося так шліфувати на таких міжрегіональних змаганнях, де можна спробувати себе там в якості спортсмена і далі вже їхати на чемпіонат України вже досить підготовленим морально-фізично, так? Настя, розкажи, як ти готуєшся до змагань, як налаштовуєшся емоційно, чи підтримують тренери, батьки, взагалі, що робиш? Ну, по-перше, потрібно дотримуватись дієти. Ти також дотримуєшся, так? Ну, так. Це для того, аби тримати вагу, так? Так, щоб не перейти в іншу вагову категорію і не боротися з важкими дівчатами. Ну, по-друге, потрібно настроїтись, ну, як сказати, емоційно, щоб от не вийти на килим, там, програти і розплакатись. Треба тримати в себе руках.
Тобто це така дуже серйозна підготовка іде, і робота над собою, так? Не лише в залі, а ще й емоційно, психологічно підготуватися треба. Ростиславе, давайте повернемо ще до початку року. Отже, після відкритого чемпіонату Києва, які були ще змагання, які ви можете виділити і чому? Ну, хочеться, ну, завжди, якби всі змагання отримували якісні, скажімо так, відгуки. Але я хотів би відмітити саме наші хмельницькі змагання не тільки через те, що ми були організаторами змагань, а тому, що це перші змагання в Україні, які відбулися одночасно в двох форматах – розділ «Гі» і розділ «Ноу Гі». Пояснимо нашим глядачам, це боротьба в кімоно і без кімоно, так? Так, тобто є форма одягу кімоно, є форма одягу рашгар та шорти. Вони якраз відрізняються тільки по своєму стилю боротьби, тобто там можна взяти захвати, а там ні. Але принципи, суддійство, нарахування балів все однакове. І ми вирішили спробувати так, як проводиться змагання за кордоном, тобто у них одночасно там на протязі двох днів відбувається змагання у гіно гі, і ми захотіли також спробувати, як це буде виглядати. Запозичили такий так, досвід, так? Так, цікаво. І відверто скажу, що дуже сподобалося, тому що ті спортсмени, які приїхали, вони витрачають основну суму коштів на дорогу, на проживання, харчування, а так вони змогли, як то кажуть, в два рази отримати більше задоволення і більше досвіду. Тому сподобалося всім. Я думаю, що в цьому році ми це повторимо. В наступному році обов'язково повторимо. Будемо чекати. Анастасія, скажи, тобі комфортніше де виступати? В розділі «Гі» чи «Ноу Гі»? І чому? Якщо чесно, в розділі «Гі», тому що там можна взяти захвати і це удобніше, мені здається. Подобається тобі більше техніка там, так? Так. І якщо проаналізувати, знаємо, у вас є сезон саме боротьби в кімоно, без кімоно, де було вдаліше? Ну, ви знаєте, якщо ми так ведемо для себе статистику, я не скажу, що для нас сезон «Ноу Гі» був невдалим, чи «Гі» був більш вдалим. Десь щось середнє. Ми заробили за цей весь змагальний рік десь близько 200 медалей та 11 кубків. В середньому наша команда повертається з змагань, з будь-яких змагань, не менше, ніж 50-60% нагород привозить. Більшість команди виграє, так? Здобуває медалі. Іноді буває, що і більше, іноді буває трошечки менше. Тобто, в залежності від того, який склад команд і наскільки був високий рівень змагань туди, куди ми поїхали. Тобто, рік можна назвати вдалим, так? Для нашої федерації бразильського джиу-джитсу. Знову ж таки, знаєте, ми говоримо про те, що наша команда збільшилася. Тобто та кількість спортсменів, яка раніше виступала на початку того часу, коли ми тільки почали цим займатися, це було 5-6 спортсменів, які їхали на змагання. І зараз не менше 20, а от іноді 30 і 40 учасників їде. І це не всі спортсмени, які займаються, не всі учні, а це тільки та частина, яка вже готова виступати на змаганнях. Я думаю, що у 2018 році це буде досить потужна збірна, яка покаже себе на чемпіонаті України ще сильнішою командою. І головне завдання на наступний рік, яке в нашої команди? Ну, в першу чергу ми собі планку підняли до міжнародних змагань. Я хочу поїхати туди з складом, тобто не одиночними спортсменами, а поїхати з декількома найсильнішими спортсменами нашого клубу. І також обов'язково відвідати всі регіональні змагання, які будуть на території України. Це сприяє загальному розвитку і в нашій області, і по всій Україні, тому їх треба обов'язково підтримувати, тому що не кожна область має таку велику кількість спортсменів, які займаються. Але коли з сусідніх областей туди приїжджають інші спортсмени, це дає можливість і тим, хто там займається, як то кажуть, підняти свій рівень. Настя, яке в тебе завдання на наступний рік? Де б хотіла виступити, чого б досягти? Ну, я б хотіла виступити на чемпіонаті світу і взяти там перше місце. Ми бажаємо вам успіху і нехай обов'язково все, що ви собі запланували, здійсниться. Ми будемо слідкувати за вашими виступами. Дякую. Шановні глядачі, нагадую, сьогодні ми говорили про бразильське джиу-джитсу. Гостя до нашої студії завітав президент Хмельницької обласної федерації бразильського джиу-джитсу Ростислав Рибак і чемпіонка України з цього бойового мистецтва Анастасія Боричука. Ми зустрінемось за тиждень.